У фермерському господарстві «Альфа» продовжуються жнива. В минулі роки одноробівці обжинки святкували на початку серпня, але цьогорічна мінлива погода дозволила альфівцям збирати врожай на повну потужність лише два дні. Оці дощі, які випали, вони ще другу біду принесли. Мало того, що вони погіршують якість зерна, зерно починає проростати, воно втрачає свою якість. Крім того, появляються бур'яни, які заважають якісно збирати врожай. Як, тобто збільшуються потери і зменшується робочий час. Але незважаючи ні на що, «Альфа» не здає позицій і залишається одним із найуспішніших фермерських господарств області. Все завдяки мудрому керівництву Віктора Білінського, який застосовує в господарюванні і старі провірені методи, але й не цурається новітніх технологій. У «Альфі» куди не глянь, скрізь видно руку турботливого господаря, який намагається крокувати у ногу з часом. Наприклад, сьогодні у фермерському господарстві не тільки активно збирають врожай зернових, але й у великих кількостях заготовляють солому, як сировину для виготовлення альтернативної енергії і як новий вид товару, який має нині попит на ринку. Особливість цього року, що ми заготовляємо більше соломи. От, солому збираємо, солому тюкуємо, ми сьогодні побачите на полях, коли будемо приїжджати, більше скир, чим нам потрібно. Це ми думаємо також вже про альтернативну енергію. Це будемо із соломи робити пілети. Із соломи, думаємо, у нас така задумка. Я вже побував у ряді господарств і вже ознайомився із зерносушалками на соломі. Ми солому будемо готуватися до того, що в нас буде зерносушалка. Ми вже намітили, де її ставити. Ми її поставимо в другому селі. Це буде вона вже на соломі, або на тюках соломи, або тут же будемо соломи робити пілети на пілетах солом'яних. І крім того, ми зараз вивчаємо можливість, щоб ці солом'яні пілети продавати як нашу продукцію, як і зерно, щоб її продавати. Вона також починає бути востребована на нашому ринку. Крім соломи, заготовляють ще сіно та поживний сінаж за новітньою технологією. Оцей прес-подборщик, який зараз працює на цьому полі, він має таку унікальну можливість. Він нас зараз робить на соломі. Оце його шарики, або його це рулони. Але ми можемо зарядити його пленкою, і він може збирати цю зелену масу і заматувати його пленкою і робити з нього поживний сінаж. Я вам скажу, що таких машин в Україні, мабуть, одна-дві. Побачу таку технологію, я це за кордоном. Минули у «Альфі» часи, коли була критична ситуація із вирощуванням великої рогатої худоби. Віктору Білінському знадобилося менше 10 років, щоб поголів'я не тільки відновити, але й збільшити майже вдвічі. Сьогодні це вже племінний завод, якому більше 300 курів. Вони живуть в особливих комфортних умовах і дають дуже гарні надої. Ми вже два роки доїмо більше 8 тисяч літрів молока на корову. От. І ми багато уваги приділяємо новітнім і всяким новаціям в технології, як і доїння, так і утримання корів. Крім того, що ви коли були, у нас були молокопроводи системи Делаваль із подвісною транспортною системою передвіження доїльного апарата. Таких дуже мало взагалі, і в світі таких мало. В Україні, мабуть, одна-дві є з таких ферм. Ми встановили систему кондиціювання воздуху в коровниках. Тобто, грубо говоря, кондиціонер. Завдяки успішному фермерському господарству «Альфа» розвивається і одноробівка. Принаймні, Віктор Білінський цьому активно сприяє. Село може пишатися своєю розвиненою інфраструктурою. Крім звичайної школи, тут є музична. Відпочивають селяни у відремонтованому будинку культури. Гості села мають змогу зупинитися у міні-готелі з євроремонтом, а до Дня Незалежності одноробівці облаштовують парк відпочинку із дитячим майданчиком, клумбами і сценою для виступу аматорських фольклорних колективів. Ми сцену там до Дня Незалежності зробимо на сцену, це буде постійне місце. Оцей парочок, який ви, і ту травку газонну, представте собі, що годів три назад там були зарості сплошні, як кущі, бур'яни. Фермерське господарство «Альфа» тримає курс на покращення матеріально-технічної бази і відмінне соціальне забезпечення працівників. Навіть незважаючи на кризу в державі, альфівці цьогоріч придбали нову техніку і отримують гідну заробітну плату.